Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні басманний суд міста Москви заочно оголосив мене в розшук та заарештував, чим їх і вітаю. Але не розумію, чого мене шукати, я ж нікуди не дівся і не збираюсь. Прийдіть і спробуйте заарештувати. Але попереджаю, я буду чинити опір. І взагалі, така увага з боку окупантів – це чудова ознака, що ми працюємо ефективно і робимо їм нерви. І врешті-решт, досить ганьбити себе ще більше. Ваші дитячі спроби когось налякати викликають лише сміх. А ваша так звана друга армія і так же достатньо зганьбила себе на весь світ. Слава Україні!